Ексклюзивно, дружньо, відверто. Вашингтонський саміт НАТО став однією з головних подій року. А за його підсумками генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу дав велике інтерв'ю нашій програмі. Що просить у партнерів Володимир Зеленський? Що пропонує НАТО, Варшава? І чому цю червону лінію альянс наразі не готовий перейти? І коли надійдуть F-16? Усі відповіді у розмові високопосадовця з нашим спецкором Дмитром Анопченко. Дивіться просто зараз. Від Вашингтонського саміту НАТО було так багато очікувань. Так, ніхто не розраховував на запрошення до Альянсу, бо поки йде війна, це нереально. Але українська делегація мала свій перелік цілей і завдань. Що треба привезти зі Штатів, що до чого треба домовитися. І коли ювілейна зустріч завершилась, ця програма «Максимум» майже повністю була виконана. Хоча, звісно ж, є і питання, які Київ озвучував наперед. Це червоні лінії, які союзники по НАТО перейти або пересунути поки не готові, а в Альянсі потрібна одноголосність. Поговорити про них варто безпосередньо із першою особою, генеральним секретарем НАТО. І Єнс Столтенберг каже, що відкритий для такого діалогу. Якщо говорити про основні результати саміту для України, то, відверто кажучи, Україна отримала багато. Маємо зелене світло щодо F-16, маємо зелене світло щодо надання систем Patriot, дуже потужні формулювання у підсумковій декларації саміту. А як ви вважаєте, Україна отримала максимум тут, у Вашингтоні? Для України це був чудовий саміт, але також і для НАТО, бо ми маємо однакові інтереси, однакові цілі, щоб Україна зберегла суверенітет і незалежність. Це важливо для українців і так само важливо для всіх союзників по НАТО. Це в інтересах нашої безпеки підтримувати Україну. Тому союзники по Альянсу оголосили і про виділення додаткових систем протиповітряної оборони і додаткових боєприпасів і літаків F-16. І сильне формулювання щодо членства України – безповоротнього шляху. Ми створюємо натівське командування для координації і надання безпекової допомоги і проведення навчання. Ми відкриваємо навчальний та операційний центр у Польщі. І всі ці кроки та рішення несуть зміни і для України, і для самого НАТО. Але завжди є простір, щоб зробити більше. Наприклад, президент Зеленський просив союзників, і я більш ніж впевнений, що він і з вами про це теж говорив, потребує згоди, аби використовувати західну зброю для ударів по російських цілях, наприклад, по аеродромах. На вашу думку, лідери серед країн НАТО підтримують такий підхід? Що ви особисто думаєте? Моя позиція – немає сумнівів у тому, що Україна має право атакувати легітимні військові цілі на території країни-агресора Росії. Це чітко визначено міжнародним правом. Оскільки це війна, яку Росія розпочала проти України, то Україна має право на самооборону. А це включає також удари по правомірних військових цілях на території агресора, тобто Росії. Для мене це абсолютно ясно. Ми тут говоримо про окремі визначені цілі чи про всю територію Росії? Різні країни НАТО тут запровадили різні обмеження щодо використання зброї, яку вони передають Україні. І я не можу вам сказати за всіх. Хтось взагалі не ставить лімітів, хтось пропонує лише деякі обмеження. І от зараз частина союзників послаблює чи зменшує свої обмеження, зокрема і через бойові дії, які Росія намагається здійснити або вже здійснює на півночі, поблизу Харкова. Бо раніше бої тривали на території України, і якщо українські сили завдавали удару за умовною лінією фронту, то все одно били по російських воєнних цілях, що знаходилися на українській землі. Але у випадку із боями навколо Харкова лінія фронту і кордон з Росією майже збігаються. І як тут очікувати, що Україна не буде атакувати артилерію або аеродроми, які розташовані одразу по інший бік лінії фронту, а це і по інший бік кордону? Тому я вітаю рішення союзників по НАТО, які відкрили можливість для ще більшого використання зброї для ударів по цим цілям. Ще одну пропозицію на Вашингтонський саміт привезли поляки. Ідею збивати російські ракети над Україною своїми засобами протиповітряної оборони. Так, поки це лише ідея, але ідея, в принципі, слушна. Якщо російські ракети, якими Москва атакує українські міста, порушують повітряний простір сусідів України, теоретично їх могли би перехоплювати та знищувати з території прикордонних країн НАТО. Київ давно просить про це Варшаву, і як поділилися зі мною джерела в польській делегації, ця пропозиція нікуди не зникла, ані з обговорення, ані з порядку денного. Інша справа, що Польща не може вирішити це самостійно.
розраховуючи отримати узгоджене рішення на рівні всього альянсу. Тема гаряча. Наскільки це вірогідно? І що думають союзники, я прошу озвучити генерального секретаря. І чую, що цю червону лінію вони поки не готові перейти. А що ви думаєте стосовно тієї польської пропозиції – збивати російські ракети над Україною власним ППО? НАТО буде підтримувати Україну, і ми зараз збільшили нашу підтримку, зокрема за рахунок різних систем протиповітряної оборони. Звісно, F-16 також є важливим в цьому контексті. Ми надамо і більше нових наземних систем ППО, і боєприпаси до тих засобів, що вже є. Це будуть і Patriots, і тактичні системи NASAMS, що надзвичайно важливо. Але політика НАТО незмінна. Ми не будемо брати участь у цьому конфлікті. Ми не станемо частиною конфлікту. Отже, ми підтримуємо Україну у знищенні російських літаків, але НАТО не буде залучене безпосередньо. Почув, що ж, відверто. Змінимо тему і поговоримо про підходи до членства України в НАТО. Ви вважаєте реальним німецький сценарій? Звучать же пропозиції, що потрібен спочатку план для частини території, яку Україна контролює станом на зараз, а коли поверне всю свою землю, то вже наступним кроком і цю деокуповану частину можна буде взяти під натівську безпекову парасольку. Так може спрацювати? Ми бачили різні моделі, і я буду обережним у висловлюваннях щодо того, яке саме рішення можна буде застосувати для України. Думаю, найважливішим результатом цього саміту є дуже сильний політичний меседж від усіх країн-союзників, і що Україна стане членом НАТО, і що її шлях до членства є незворотнім. І такої ж важливості, як і формулювання у підсумковій декларації саміту про незворотність українського шляху до членства, є наші дії. Так, слова важливі, але дії говорять голосніше. А це і збільшення воєнної підтримки, і системи ППО, і амуніція. Все, що здатне змінити ситуацію на фронті, захистити життя українців, допомогти Україні перемогти. Бо якщо Путін переміг, то і не буде ніякого обговорення питання членства. Єдиний спосіб забезпечити членство України в НАТО – це не дати Путіну перемогти, а отже, забезпечити, щоб Україна залишалася суверенною та незалежною. Загрозою в момент, якщо Київ перейде у масштабний та успішний контрнаступ, чи, наприклад, відбиватиме Крим, західні аналітики, і це звучить і у закритих аналітичних доповідях, і у публічних виступах, і досі називають небезпеку використання Росією ядерної зброї. Другий фактор, який і досі стримує багато проукраїнських рішень – побоювання, що війна може розростися, вийти за межі України, зачепити ЄС, а отже і НАТО, і кому, як не генсеку Альянсу, з його доступом до розвідданих, знати, реальні ці загрози, чи радше карта, яку розігрує Кремль. Ось ті побоювання, що Москва використає ядерну зброю, тактичну чи стратегічну, що війна стане куди більш масштабною, ніж зараз. Щось із цього насправді можливо? Російська ядерна риторика і небезпечна, і безвідповідальна. Але ми не бачимо жодних змін у реальних діях Москви щодо цього, які вимагали б змінити і наші дії. Так, ми дуже уважно стежимо за тим, що робить Росія. І багато разів дуже чітко говорили Москві, ядерну війну неможливо виграти. І це те, що росіяни добре знають. Вони також знають, що союзники по НАТО збільшили кількість своїх військ у східній частині території Альянсу, в країнах Балтії, у Польщі, Румунії, щоб дати дуже чіткий меседж Росії. Не треба ескалації. Ну, а присутність НАТО на східних кордонах Альянсу захищає країни, які передають підтримку Україні. Так, відповідь надто дипломатична, але й тема складна, бо багато даних щодо цього мають секретний характер. Тому слова генсека «ми не бачимо реальних дій» тут ключові. Дані, якими оперують американці, теж, наприклад, свідчать, що ядерна загроза спеціально перебільшується Москвою, щоб впливати на велику політику, поглиблювати неузгодженість між партнерами по НАТО. Тим більше в момент, коли вони такі наважились, і це теж рішення Вашингтонського саміту, розпочати передачу Україні F-16, про які Київ просив досить давно. Обіцянку, що вже цього літа винищувачі будуть в українському небі, в розмові зі мною підтримує і генеральний секретар НАТО. І не вважає перебільшеною. Всі в Україні чекають на F-16. Очікування від них іноді навіть завищені, але люди і справді піднесені. За вашими даними, літаки точно прибудуть в Україну за планом, тобто ще до кінця літа. Коли вони з'являться в українському небі?
Союзники по НАТО дуже зосереджені та налаштовані доставити F-16 якомога швидше. Виклик, звісно, полягає в тому, що вам потрібні не лише літаки, але й пілоти, які мають необхідну підготовку та кваліфікацію. І ми тиснемо, щоб це сталося так швидко, як тільки можливо, бо це додасть Україні можливостей для оборони, буде важливим внеском. Так, ми маємо розуміти, що на війні немає універсального засобу, який одразу вирішить усі проблеми. Одна якась зброя чи якісь одні ракети на це не здатні. Треба поєднати сухопутні, повітряні та морські сили і системи. А ще потрібна мужність та рішучість українців. І все це разом забезпечить Україні успіх. Що ж, дякую. І не лише за інтерв'ю, а за все, що ви робите для моєї країни. Я говорив із людьми, що бачать ситуацію зсередини, і знаю, як багато ви особисто дієте в інтересах України. Щиро, спасибі за це. Дякую за розмову.